Олеж, а давай подивимося, що там за перебріками. Ну, це ж теж цікаво. Тому що те, що в нас відбувається, дуже часто дзеркально відбувається і у наших ворогів. У нас династія, там ще цікавіше. У екс-першого заступника міністра оборони Руслана Цалікова, якого виявили на розкраданні бюджету та крадівництві на закупівлях в Мінобороні, знайомо, да? Десь я таке вже чув. Знайшлися свої яйця по 17 рублів. Бо в нього вилучили активи на 5,5 мільярдів рублів. Це приблизно 77-75 мільйонів доларів. Це для розуміння. У заступника. Але є невеликий нюанс. Він не просто заступник. Він гаманець Шойгу. Його права рука. З 94-го року він з ним поряд. Суд задовольнив позов Генпрокуратури, яка чітко працює по команді з Кремля, а російські ЗМІ практично не висвітлювали подію. У такі держави пішли гроші, елітна нерухомість, комерційні об'єкти в Москві та Підмосков'ї, навіть дім цього Цалікова. А це найближчий соратник Шойгу. Процес перевели у закритий режим. У суді це пояснили матеріалами щодо держоборонзамовлення, інтересами держави в умовах СВО і далі. Але європейські розвідки фіксують активне обговорення цього серед російської політичної еліти. Вони справді перелякані. Ну от вони перелякалися, тому що так близько до них ще не прилітало. І тепер вони бачать, що під атаку може потрапити кожен. Одночасно з цим фіксується атака по оточенню Кириленка. Це все ж таки людина, яка керує адміністрацією президента. Не Вайно, а саме він керує, всі це розуміють. Конфлікт всередині кремлівських. І одночасно з цим у Москві посилюються так звані похмурі настрої через безвихідь у війни проти України. Про це пише і Блумберг, і інше. Скажи мені, будь ласка, чи може все це трансформуватися у ситуацію, яка наблизить кінець активної фази у війні, і чи впливає це на це ще й частота атак по Росії? І чи дійсно на Росії сьогодні еліти, я б сказав, не припинили підтримувати війну, а починають задумуватися, що війна їх може пожерти, як пожерла Цалікова і інших? Виключно за браком часу, тому що трішки залишилось буквально відрядження і все сутужно з часом. Але коротко, тому що тема Росії, вона просто благодатна. Тут так і хочеться розійтись вправо-вліво. Коротко відповідаючи, так, це наближує, причому це індикатор наближення і не тільки самонаближення, тобто це і посилює процеси, і демонструє нам ті процеси, які відбуваються підкилимно. Бо це боротьба груп впливу за ресурс, який скорочується, і з підставлянням один одного, зачисткою людей один одного і перехопленням грошових потоків, які ще залишаються. Оборонка – це ключовий грошовий потік наразі в Росії. Енергетичний, там вже такий потічок з ріки перетворився в потічочок. Будівництво, там вже від'ємний результат. Промисловість, там від'ємний результат, нічого не знайдеш. Дотації також толком не дають. Аграрка в Росії також вже підважена, тому що паливо зростає, дефіцити палива, відповідно, катаклізми всілякі, то вигорить, то затопить. Відповідно, по аграрки також там надприбутків, коли як, плюс з експортом є проблеми морським і в Росії також. Тому залишається лише два джерела, по суті. Одне – це оборонка, інше – поменше джерело, але дуже стабільне – це добрива. І от, до речі, добривне лобі там ніхто не чіпає. Там якраз своє таке королівство за 7-метровим парканом, за яким декілька російських гаманців існує собі, і вони напряму пов'язані з Путіним, з фінансуванням груп ключових. От коли туди дійдуть, оце говорить про те, що вже повний ахтунг, тому що вони це останній рубіж фактично. А оборонка зараз це дуже великий пласт грошей. І відповідно на ньому одразу всі ці конфлікти вилазять в публічний простір. Причому раніше їх так стільки не було, тому що грошей вистачало всім, і просто кожному нарізалася ділянка, і ніхто не заходив на сусідню. А якщо з'являвся хтось або якась нова ділянка, там дрони, наприклад, то чітко виділялося перстом царя-батюшки, от це ваші ФСБшні групи, а тут там ГРУшні групи, а тут оцей персонаж від СВР це буде стояти. Бо це ж за цим всім стоять все одно спецслужби, на які спирається режим,
А всі ці фасадні персонажі, так звані олігархи, вони лише є фасадами, менеджерами по напрямках. Тож це павуки в банці, бо економіка йде от з таким градусом вниз. За перші 4 місяці року в 1,5 рази більший дефіцит бюджету, ніж закладався на весь рік. Доходи від нафти на 40% менші, ніж тогоріч, при тому, що ціна на нафту втричі більша. По цим, боже мій, золотовалютні резерви тануть. По кількості вісякових кредитів в банках просто нижче ватерлінії. Нещодавно якраз заради цікавості дивився показники, скільки там мертвих кредитів і скільки від загального об'єму банківської ліквідності, скільки є прокредитовано в оборонку. Ну, є різні оцінки, прямої статистики нема, то там вже жоден з російських банків не пройшов би жоден перевірку на стійкість системи. Всі банки вже в підваженому стані знаходяться. Власне, хтось в переддефолтному стані, хтось під ризиком потенційного дефолту у випадку кризової ситуації. Тож банківський сектор вже також тримається буквально в розкарячки, і в ситуації, коли надрив – це лише питання часу. Тож, в принципі, ми будемо бачити ще більше подібних ситуацій, і коло конфлікту зараз воно десь в межах Садового кільця, іде полювання, буде звужуватись під кінець року до меж Кремля. Почнеться чистки вже і боротьба на рівні ключових прізвищ. Вже не тільки фасадних персонажів, а вже можуть починати підсиджувати до одного. З підсидкою Кирієнка, по-моєму, нещодавнім намаганням якраз через там болгарські вибори, угорські вибори тощо. Це вже вперше, по-моєму, за весь час така підкилимна битва внутрішньокремлівська почала вилазити назовні. При всьому цьому, ти знаєш, я тобі скажу так. Я сподіваюся, що ми побачимо найближчим часом ситуацію, коли в Росії почнуть жерти один одного не через те, що вони хочуть навіть врятувати себе, а через те, що це процеси, які на Росії традиційні ще з багато сторіч. Ну, давай чесно, революція не тільки пожирає своїх діточок, вона ще і пожирає своїх творців. Тому СВО повинно пожерти всіх, хто до нього причетний. Як в погонах, так і без погон. І дай Боже, щоб ця наволоч вся спалилася в цьому полум'ї тих взаємної вражди. Скажи, будь ласка, питання, яке я не можу тобі не поставити на фіналі. Закон про декриміналізацію порно – це взагалі якийсь анекдот. Всі розуміють, що на цьому годуються мінти, СБУ, ДБР, всі силовики на цьому годуються, якщо можуть. Хтось контролює вебкамщиць, хтось онліфанщиць, хтось порносалони, хтось, ну, в общем, всі на цьому заробляють. Але закон про декриміналізацію порно парламент провалив. Не захотіли вони позбавити ментів і інших постійного джерела доходу. За основу лише 207 народних депутатів. Навіть не вистачило голосів відправити на повторне читання, доопрацювання. Не було. Ти бачив? Провал за провалом. І дійсно, ну чого за це голосувати? Це ж не перекидання грошей з оборони на єбачок. Але здивувало, що депутати, наприклад, від ЄС не підтримали голоси, а екс-ОПЖ підтримала. Я тобі серйозно кажу, я дивився уважно. Юра Бойко підтримав цей закон. І скажи, будь ласка, що показало це голосування? Чому провалили законопроект? І ну тобі не здається, що оцей страх перед тим, а як наш виборець подивиться на це і скаже, що ми за порнуху чи що? І небажання пояснювати виборцю своє голосування призвело до того, що ми бачимо, як парламент залишив джерело незаконного доходу до права похоронців. Я думаю, що у цих депутатів, які проголосували проти, треба пожиттєвий бан на сайті Pornhub, щоб був. Мають бути послідовними до кінця. Ну, я жартую, звісно, але... До речі, ти бачив, депутат від «Слуг народу» проголосував проти цього закону, а його піймали, що він розглядав оголених дівчат
сидячи на сесії. Тобто, ти знаєш, це не лицемірство, я не знаю, як це назвати. Це коли ти собі дозволяєш, а іншим ні, не можеш. Ну що, це погано. Це Це ну, називається. да. Коротше кажучи, цей законопроект просто одразу розставить крапки над «і». От він взагалі не про порно. Він про принцип того, чи держава залазить в регулювання сфери моралі і поведінки і дій дорослих людей руками поліції чи ні. Він про те, що на цьому шалені чорні гроші гуляють в силовому блоці на контрольні закупівлі порнопродукції, на щоб вебкамщик сидіти дивитися, і це десятки тисяч гривень витрачаються. Ну, десятки тисяч гривень плюс 30 гривень на серветки, судячи з усього, цим поліціянтам. Це купа кеша чорного, який кримінальним чином ходить в силових структурах. Якщо хтось думає, що це зручний спосіб боротьби за мораль, то давайте тоді заборонимо так само алкоголь, сухий закон, заборонимо так само, що там ще в нас можна, цигарки. Ну, віддамо поліції слідкувати за тим, що там і як там із-під поли продається. Це буде дуже ефективним, мабуть, механізм контролю. Погоджуєтесь? Неефективним, правильно? Так чому тоді по цій специфічній діяльності в онлайн там оголені дівчата чи хлопці, не знаю, на камери оголюються? Ми маємо витрачати державний ресурс поліцейський з тим, щоб з цим боротися. Що тут такого? Хай займаються протидією торгівлі людьми, хай протидією дитячому порно, хай займаються злочинців ловлять. Є чим займатися правоохоронним органам за гроші платників податків, окрім як сидіти і на онлайн-сайтах відслідковувати, хто там де на камеру оголюється перед ким. А потім в штаті Це ж з радянських часів залишився. Цей закон залишився з радянських часів. тупа радянська норма. А знаєш, хто ще туди підпадає? У нас ж вже декілька прецедентів є. Пам'ятаєш, коли дівчина хлопцю на фронт пересилає просто відео своє оголене, а в результаті потім кримінальна справа. Тому що в рамках іншого процесу телефон був вилучений, і відповідно, є порноматеріали і факт пересилки. І формально це також потрапляє під те, що це було вироблення порнопродукції нею і розповсюдження порнопродукції нею. Так я тобі більше скажу. Мені зараз, я говорив, мені кажуть, дивись, є проблема. Мент фактично приходить конвейфанщиці і каже, або ти платиш, або ми робимо тобі першу ходку. Вона каже, йди геть. Їй починають робити, вона погоджується, але і інше, через сарафанне радіо починають погоджуватися. А зараз вони хотіли забрати цей механізм. Ну це ж ненормальна історія. До речі, мені дуже це будеш сміятися, але ж сьогодні вони радіють і тішаться. Мені казали просто ті, які мої знайомі, вони кажуть, там у них щира радість. Радість через те, що депутати це провалили. Але найсмішніше, що вони не будуть голосувати за цих депутатів. Ні! Це тупо те, що відбулося. А головне, це залишає ще одну годівничку для правопохоронців. Це не охоронці, це правопохоронці. І в мене до тебе тільки одне запитання. Скажи мені, будь ласка, скільки часу ще треба нам, щоб ті люди, які мають можливості прикрити такі годівнички, залишали би їх? Це що і в цьому парламенті, і в наступному. Всі бояться сказати, що вони фактично що зробили? Бояться через що? Я просто не можу це зрозуміти, чесно не можу. До речі, дуже смішна ситуація з Железняком. Він голосував за, дружина проти. Це взагалі треш якийсь. Він був одним з ключових лобістів цього законопроекту. Дружина не проголосувала. Ні, ну мене засмутили тут всі абсолютно. І Слуги, і Батьківщина, і ЄС. Це питання, яке не стосується економічної політики уряду. Це не питання, яке стосується кадрового призначення уряду. Відповідно, це питання не те, де коаліція, а ми опозиція просто будемо спостерігати. Це соціальне питання і питання, яке проходить наскрізним чином через купу каденцій парламенту, тому що це ще радянська норма. І коли на ній опозиція просто відсутня, а влада каже, а не вистачило, мені байдуже. Вони народні обранці України.
народний депутат, і вони мають працювати під куполом Верховної Ради, вони мають голосувати законопроекти, бо депутат він одиниця, самодостатня народний депутат і несе відповідальність за свої голосування сам у фракції, не в фракції, в коаліції, не в коаліції. Це його відповідальність перед українським народом, який йому делегував це. Йому, зрештою, за це зарплату платять, статус дають і пільги потім. Тому в будь-якому разі тут ніякої відмазки, що а ми влада, а ми опозиція, а ми вийшли покуріть, і близько не може бути. А кеш, ну я розумію, звісно, зараз поліції в обидві руки радіють, тому що в них просто багатомільярдні потоки. Тільки що ледь не забрали, а тут різко раз і повернулися. Ну це ж купі казу, продай казу. А вони вже розпрощалися з тим, що цей потік піде. А тут оп. Чому депутати голосували так? Чому депутати виходили? Не знаю. Підозрюю, що десь це може бути зацікавленість і вмотивованість конкретно. Ну, наприклад, Депутатів. як Халімона, який був колись заступником фракції Слуга народу, а після того, як його спіймали, що він на початку повномасштабного вторгнення купив на Печерських пагорбах домівку, на яку не міг пояснити, звідки в нього гроші, звідки гроші в його співмешканки, на яку він оформив все, і так і не зміг пояснити. Так він, до речі, за те, щоб купувати будинки на Печерських пагорбах, не маючи доходів, але проти того, щоб мінти позбавилися такої годівнички. Цікава ситуація, особливо, якщо ти постійно на такому гачку. Хтось банально з валізкою, хтось на гачку. Десь, до речі, я думаю, що попрацювали і церкви. Причому, ймовірно, навіть не безпосередньо самі церкви працювали, а просто ті, хто орієнтуються, на них вирішили, що раптом якось не так сприймуть. Бо я не бачив жодної заяви від жодної церкви, навіть щоб вони сказали ні, не голосуйте, І свята. промовчали. Навіть, по-моєму, церковні організації чудово розуміють, що це взагалі не про мораль, не про святість і не про чесноти. Це тупо і банально боротьба з корупційним злом, цей законопроект. Але, тим не менш, у нас виявилися святіші від Папи Римського в парламенті. Я певен, що частина вийде і скаже, що це то не божа справа за порнографію голосувати. При тому, що, знову ж таки, в законопроекті про порнографію буквально не слова. І причому навіть не про відповідальність, там декриміналізація, тобто забрати можливість ходити і на лічильник ставити і стрігти гроші з вебкамщиць, OnlyFans і так далі.